Роботи по реконструкції нового бульвару у Житомирі завершені і об'єкт передали на баланс міста. Тепер за порядком на новому бульварі слідкуватиме кілька комунальних підприємств. Відповідне рішення прийняли сьогодні, 6 липня, на засіданні виконавчого комітету. Передаємо на баланс об'єкт реконструкції території благоустрою бульвару нового у місті Житомирі. Передаємо на 4 комунальних підприємства територію і зелені насадження на Зеленбуд, освітлення на міськсвітло, відеоспостереження на міський інформаційний центр і чашу фонтана на водоканал. Немає питань нікого? Тоді на голосування. Хто за? Почали реконструкцію нового бульвару на початку жовтня 2020 року, а в червні 2021-го відреконструйовану центральну алею вже відкрили для відвідувачів. Тут замінили плитку, озеленили територію, облаштували освітлення та відеонагляд, розмістили лавки з USB-зарядкою та реконструювали фонтан. Управління капітального будівництва міської ради зазначили, загальна сума реконструкції нового бульвару склала понад 19 мільйонів гривень. 19 894. Це з роботами, з технаглядом. Пішохідний фонтан, який встановили на місці старого гранітного фонтану, поки не запустили. Роботи ще не завершені, адже кошти на нього у проєкті не передбачалися. Аби завершити його реконструкцію, потрібне додаткове фінансування, розповідають в управлінні капітального будівництва. Він готовий це купити, насоси, форсунки, змонтувати це все і запустити. Зараз вони ходять на найближчу сесію, що буде 14-го. По комісіям управління входить, щоб отримати кошти на обладнання. Там процедура, ще тендер, ще це теж там сума 2800. Обладнання все за кордоном, а в такій ситуації зараз поставки. Чи встигнуть до кінця року завершити роботи по реконструкції фонтану та запустити його, поки невідомо. Журналісти «Житомир.Інфо» також помітили несправність USB-зарядок на лавках. В управлінні капітального будівництва пообіцяли це питання вирішити. Спочатку працювали, можливо, десь вже щось зламали. Зараз перейдемо на баланс. Місцеві вони пишуть, що десь не працює. Це почнуть перевіряти.